Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита звернувся до закарпатців. Цитую: «До уваги мешканців Закарпаття, згідно з рішенням «Укренерго», в нашій області сформовано черги графіків аварійних відключень електроенергії. Актуальна інформація про застосування черг і терміни відновлення електропостачання у вашому населеному пункті доступна на офіційному сайті Закарпаття Обленерго. Фахівці НЕК «Укренерго» працюють над стабілізацією графіків аварійних відключень. Закликаємо всіх краян зменшити споживання електроенергії та поставитись з розумінням до можливих тимчасових обмежень», – повідомив Віктор Микита.